Вітаю, друзі! Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія», і ми на каналі «Сім нот свята». Цього осіннього дня вітання линуть до Чехії для Антоніни Кузьми з села Імстичеву. Вітаю з вас, Антоніночко, ваші дорогі батьки, мама Аня, батько Іван, також чоловік Іван, синочок Іванко, брат Іван з дочкою Олександрочкою, і ще бабка Марія і вся велика родина спішить привітати вас сьогодні з вашим пречудовим ювілеєм, вашими неповторними 30. 30 років – це просто дивовижний вік, це пора яскравих звершень і прекрасних відкриттів. Це весна, тепла, часом вітряна, але така прекрасна і така бажана. Це розквіт жіночих сил, натхнення мудрості і справжнього розуміння життя. Розуміння того, що все життя ще попереду, а зараз саме час досягати, долати всі бар'єри і чітко слідувати до своєї мети. Побажаємо вам, Тоня, бути по-справжньому щасливою жінкою, з легкістю долати будь-які труднощі і проблеми, ніколи не зупинятися на досягнутому, просто вірити, свято вірити у свої сили і завжди і у всьому, відчувати любов і підтримку своїх близьких. Разом з вашими найріднішими людьми ми хочемо сьогодні привітати вас ще й пісенним подарунком до вашого ювілею. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай. Щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов. Поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Скільки квітів.